Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чачко. За період передвиборчої агітації до поліції надійшло 107 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив начальник обласної нацполіції Олександр Богомол. За його словами, поліцейські склали 50 адмінпротоколів, які направили до суду. Також в поліції відкрило одне кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Олександр Богомол розповів, безпеку на виборах на Тернопільщині будуть забезпечувати 2643 особи, а саме 1731 поліцейський, 852 рятувальники і 60 військовослужбовців. Додатково, знову ж таки, нам направлено 120 працівників Центрального апарату Національної поліції України, які сьогодні вже зранку прибули і роз'їжджаються зараз по районах, де будуть отримувати разом з представниками дільничних виборчих комісій бюлетні та висуватися на дільниці, приступати до охорони дільниць. Крім цього, ще ми маємо також допомогу 30 курсантів, які будуть в вищих навчальних закладів системи МВС, які будуть залучені також другими номерами до охорони окремих дільниць. На весь перелік дільниць до 15-го числа ми обстежили, знову ж таки, повторно. Є ряд дільниць, які, скажімо так, непридатні для несення служби, однак придатні для голосування. Ми зверталися до окружних виборчих дільниць комісій для того, щоб їх об'єднати і належним чином забезпечити роботу наших працівників, також членів дільничних виборчих комісій. Четверо людей травмувалися в ДТП на Теребовлянщині. Аварія сталася близько 8 години ранку неподалік села Тютьків на трасі Тернопіль-Бучач-Івано-Франківськ. Там не розминулися Volkswagen та УРЕК і Шкода. Про це новинам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За попередніми даними, на перехресті, де відбулося зіткнення, світлофор не працював. Водій автівки Volkswagen з пасажиром рухався з Тернополя у напрямку Франківська. У салоні Шкода, окрім водія, на задньому сидінні було також двоє пасажирів. Їх та пасажира «Фольксвагена» госпіталізували до Теребовлянської районної лікарні. В одного із травмованих закрита черепно-мозкова травма і забій грудної клітки, у трьох інших – забій грудної клітки. Про це повідомив диспетчер Теребовлянського відділення швидкої Петро Драбик. У водії відібрали кров для перевірки на вміст алкоголю. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Яка причина загибелі риби у гідропарку Топільче в Тернополі, розповів сьогодні начальник управління екології і природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації Орест Сінгалевич. За його словами, сьогодні о 15-й годині на засіданні громадської ради він запропонує шляхи очистки водойм. Останніх пару десятків років спостерігається інтенсивне цвітіння, так зване, тобто розвиток синьо-зелених водоростей в водосховищ. Самі по собі не є шкідливі, не токсичні, але разом з тим кожен організм має цикл життя і відмирання. Так? І в результаті відмирання синьо-зелених, це одноклітинні водорості, виділяється велика група токсинів, і з води інтенсивно забирається кисень. В результаті виникають такі явища задухи риби. На цих кадрах ви бачите стан водойму гідропарку Топільче. Вони відзняті сьогодні зранку поблизу Козацького острова і при вході в парк з боку Воздвиженської церкви. За словами Ореста Сінгалевича, споруди на водойма гідропарку збудували близько 20 років тому. Зараз у Тернополі в парку Шевченка гончарі ліплять піч Трипільську бабу. Її виготовляють учасники фестивалю «Не святі горшки ліплять». Триватиме фестиваль до 21 липня. Світлана Лазорик – більше про це. З 8-ї години кераміст Сергій Резніков ліпить піч Трипільська баба, яка, за його словами, має мати 2 метри. Будується піч маленька,
На неї будується зверху скульптура. І скульптура являє собою трубу. І, по суті, вся вона являє собою піч. А з цегли це під низ робиться як підтопок. Туди просто, щоб закидати дрова або газ. Сергій Резніков приїхав з Нікополя. На фестивалі в Тернополі він втретє. Торік ліпив 1,5-метровий глек. Каже, що до кінця дня зліпить піч, далі скульптура буде сохнути. Будемо її повільно сушити, там газом може. І на 21 числа вона буде випалена тут. І виходить великий керамічний виріб. Робиться підтопок такий, на ній будується скульптура, вона опалюється разом, і виходить і скульптура одновременно, як сказати, зразу, і виходить шоу вогняне. Тому що коли скульптура відкривається, вона червона, вона горить, палає, і ну, це дуже, як сказати, видовище таке сильне. О 15-й годині розпочнуться майстер-класи з гончарства, каже співорганізатор заходу Катерина Подтабачна. За її словами, приїдуть 38 гончарів-керамістів з 17 регіонів України. Цього року у нас тематичний фестиваль, цього року у нас фестиваль має тематику Трипілля, Тернопільщина, Трипільщина – це наша історія. І якщо ми знаємо свою історію, ми знаємо, куди рухатися. І тому ми вважаємо, що коли на Сході хлопці тримають свою оборону, ми тут тримаємо свою культурну оборону. Тому що ми є українці, нам про це не в теперішній час нам треба про це дуже добре пам'ятати і не забувати. Тому з тією метою і ми робимо той захід. Завтра фестиваль розпочнеться о 9-й годині. У п'ятницю буде офіційне відкриття, постійно діючі майстер-класи. Буде майстер-клас фляндрівки, далі будуть ліплення майстер-класи, а також буде від скульптора Сполучених Штатів Івана Боротка формування скульптури на гончарному колі із живої моделі. Світлана Лазорик, Анатолій Ісаченко. Новини. Цьогорічний фестиваль організували Національна спілка майстрів народного мистецтва України, Школа народних ремесел за підтримки Міністерства молоді і спорту, також Тернопільської міськради, телеканал ЮА Тернопіль, інформаційний партнер фестивалю, повідомила Катерина Подтабачна. Вперше фестиваль гончарів у Тернополі провели у 2016-му, тоді участь у ньому взяли 25 учасників з різних регіонів України. І на завершення про спорт. Сьогодні футбольна команда «Тернопіль-Педуніверситет» виїхала з Тернополя до Києва. Зі столиці гравці разом із тренерами полетять на чемпіонат Європи серед студентських команд. Він триватиме з 19 до 27 липня у Мадриді в Іспанії, повідомив тренер команди «Тернопіль-Педуніверситет» Василь Івагеш. Дав би Бог все перелетіти добре туди. Завтра вже поховання, там 11 годин, вечором вже тренування, і вже в суботу будемо знати. Ми їдемо в Європу, де всі команди представляють свої країни, де самі кращі студенти з кожної країни. Таке саме з Німеччини, із Турції, із різних країн. Ясно, що налаштування дуже велике, і хотілося б як можна вдачно зіграти, бо кожне вище місце – це наш рівень нашої держави представляє. А всі команди там, знаєте, як важко бути. То не то, що тут десь є якась послабенька в нас у цьому чемпіонаті, а там уже, ви знаєте, що там кожна гра на вагу золота. Ми їдемо туди, та кожна команда з 20, які йдуть туди, ні одна не йде туди останнє місце зайняти. Зараз на сьогоднішній час на першому місці у нас буде вийти з зони. Якщо ми вдасться нам вийти з зони і десь в деякій мірі, і тоді б ми вже думали за ігри плей-офф. І поки що у мене все. Наступне інформаційне оновлення дивіться о 17-й годині. До цього більше новин про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці ЮА Тернопіль. Залишайтеся із нами.